Непродовольчі ринки і невеликі крамниці з одягом та взуттям запрацюють відзавтра у Львові. Рішення про таке послаблення карантину ухвалила міській раді, а от магазини, які орендують площу в великих торговельних центрах, досі під забороною. І це при тому, що епідемія там штурхати поки що не думає. Чому так, запитаємо Наталки Волосацької наживо. Наталко, вітаю. Скажіть, будь ласка, як на такі кроки зважилась міська рада, якщо за останню добу маємо 34 нових інфікованих у Львові? Вам слово. Вітаю, колего. 34 нових хворих за добу. Це не дуже багато, вважають у мерії. Минулого тижня було 65. А ще у ратуші вважають, що бізнес таки мусить потроху виходити працювати, бо інакше кризи не минути. Отож, відзавтра магазини з одягом і взуттям почнуть свою роботу. Ті, які мають вихід, прямий вихід на вулицю. Вони працюватимуть за протоколом, який схожий до тих, що діють у продуктових крамницях. Це масковий режим, вимірювання температури, дезінфекція, дистанція, миття і провітрювання. А от магазини, які розташовані у великих торговельних центрах, запрацюють лише з 18 травня. Хоча ми були свідками, що дехто, не чекаючи офіційних дозволів, вже впускає клієнтів. В одному з торговельних центрів ми зафіксували, як торгують сумками, валізами, постільною білизною, товарами для дому і ювелірними прикрасами. Щодо громадського транспорту у місті, то він і далі курсує у режимі спецперевезень. Ми зверталися до уряду, і так виглядає, що громадський транспорт відновить свою роботу з 22 травня. Якщо це буде можливо в Україні, то таке рішення ми акцентуємо у Львові, звичайно. Також відзавтра в місті можуть відчинятися речові ринки, а з понеділка запрацюють міські поліклініки. І такі рішення діятимуть, якщо ситуація в місті не погіршиться. Якщо показник захворюваності в нас буде зростати, або впродовж 3 днів буде знаходитись на відмітці 23% захворілих від кількості проведених аналізів ПЛР, ми будемо приймати рішення щодо обмеження карантинних заходів. Якщо у місті вважають, що 34 хворих – це не дуже багато, то в обласній адміністрації вважають цифра доволі серйозна. Кажуть, послаблення зовсім не на часі, бо хворих більше є в районі, зокрема з пневмоніями. Стосовно Львівщини, ми зараз знаходимося на таких значних цифрах, і тому до цього питання дуже треба підходити делікатно і виважено. Чи послаблювати відзавтра хоча б частково карантин в регіоні, будуть вирішувати сьогодні ввечері на обласній комісії. Колего. Дякую, колего. Наталка Волосацька про пом'якшення обмежувальних заходів для підприємців у Львові.